Дивіться, оки великі. Оки це великі. А малі. Дивіться, дивіться то. Подивіться то, малені. Ой! Йой-йой-йой-йой-йой-йой. Це все весело. Доді, доді, доді к нам. Доді, доді, доді. Подивіться то сад. Ходи сім. Доді. Диси, диси. Диси, диси, мишек. Ходи. Доді. Доді. Побрав. Не се пласити. Не се пласити. Яка це лопта? Ходи, ходи, ходи. Ходи, ходи. Айде, ходи сад, ходи. Ходи, мала. Доді, доді. Дисі, дисі. Доді, доді, доді. Браво! Браво, срічці, мала.